Друзі, усім вітання на моєму каналі! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом найсмачніших сочників, які ви коли-небудь пробували. Адже ці сочники виходять просто ідеальними за структурою та смаком. Якщо вам цікаво і ви хочете спробувати, продовжуйте дивитися це відео, і в кінці. Зможете отримати собі цей чудовий рецепт. Для приготування тіста нам знадобляться пшеничне борошно, цукрова пудра, сметана, вершкове масло, розпушувач тіста, яйце та сіль. Всі інгредієнти можете знайти під цим відео. Для того щоб знайти опис рецептів, виберіть будь-яке відео, натисніть ось цю стрілочку і отримаєте опис рецептів на трьох мовах. В мисці з'єднуємо розм'якшене вершкове масло та цукрову пудру, також додаємо до них дрібку солі і збиваємо все разом приблизно 1 хвилинку. До розтертого масла додаємо одне яйце кімнатної температури та сметану і ще раз гарно все перемішуємо. В кінці просіємо пшеничне борошно та розпушувач тіста і замішуємо тісто для сочників. Тісто виходить м'яке та еластичне. Загортаємо тісто у харчову плівку. І залишаємо у холодильнику, поки приготуємо начинку. Для начинки нам знадобляться кисломолочний сир, яєчний білок, сметана, пшеничне борошно та цукрова пудра. Всі інгредієнти шукайте під відео. Для приготування начинки нам необхідно з'єднати всі інгредієнти. До кисломолочного сиру я беру 9%, додаємо яєчний білок, сметану, гарно все перемішуємо і в кінці додаємо цукрову пудру та пшеничне борошно. Ще раз перемішуємо, начинка готова. Для формування сочників розкачайте тісто у пласт товщиною 3-5 мм. Далі за допомогою кондитерського кільця або якоїсь чашки нам необхідно сформувати ось такі круги з тіста. Далі прибираємо зайве тісто і накладаємо на одну другу круга начинку вільний край тіста кладемо зверху і злегка притискаємо ось такі сочники сформовані сочники. Перекладаємо на деку стелене пергаментним папером. Далі приготуємо суміш для того, щоб змастити сочники зверху. Для цього беремо молоко та яєчний жовток. Просто змішуємо молоко із жовтком і щедро змащуємо сочники перед запіканням. Запікаємо у розігріті до 180 градусів духовій шафі 25-30 хвилин. Сочники готові. Даємо їм трохи вистигнути і щедро присипаємо цукровою пудрою. Друзі, якщо ви любитель сирної випічки, то цей рецепт точно для вас. Обов'язково пробуйте! І діліться враженнями. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих відео. У нас на каналі ви знайдете багато цікавих та смачних класичних та корисних страв на будь-який смак та на будь-який бюджет. Усім бажаю приємного смаку! А тепер давайте поглянемо, які сочники виходять всередині. Вони виходять неймовірно м'які, ароматні і багато начинки соковитої мають. Сочники дуже гарно зберігаються. І найкраще смакують на другий, а то й третій день. Ну, якщо ви, звісно, не з'їсте їх відразу, тому що так важко втриматись. Тож готуйте із задоволенням і радуйте свою родину.